Отменить военный призыв для жителей оккупированного Крыма требуют в украинском МИДе. Сегодня министерство выразило протест России. Жители полуострова уже 2 года призывают в российскую армию и служат они на территории Крыма. Но с этой весны в России решили направлять призывников с оккупированного полуострова в разные регионы федерации. Мы привернули увагу, что резолюция Генеральной Ассамблеи ООН від 19 грудня 2016 року Росія визнана державою-окупантом і має забезпечити виконання своїх зобов'язань згідно з міжнародним гуманітарним правом і міжнародним механізмом захисту прав людини. У цьому контексті нами також було висловлено вимогу скасувати призов на військову службу громадян, які проживають на тимчасово окупованій території Криму, а також забезпечити неухильне дотримання російською стороною своїх міжнародних зобов'язань.